Гучне повідомлення від Служби безпеки України затримана Олена Лукаш, колишня міністр юстиції. Сьогодні 5 ноября 2015 року. Я знаходжусь в місті Києві. І зараз вместе з сотрудниками контрразвідки Служби безпеки України направляюсь для дачі пояснений, показання допроса в Генеральну прокуратуру України. Ніякого давлення на мене ніхто не осуществляв. Обычный нормальный человеческий разговор с сотрудниками контрразведки прошел спокойно, толерантно. Никаких претензий, замечаний у меня к ним нет. Мои права не нарушаются. Екс-очільниця відомства зникла з поля зору правоохоронних органів у липні цього року і перебувала у розшуку. Затримали її у Києві, однак де саме правоохоронці не повідомили. Вже завтра колишньому міністру обиратимуть міру запобіжного заходу. Це була дуже блискуча операція. Служба безпеки провела велику роботу, було задіяно значні сили. Але оскільки зараз тривають оперативні слідчі дії, ми поки що не будемо розголошувати деталі, де вона була затримана, яким чином і де вона зараз перебуває. Період літа-осені 2013 року пані Лукаш, зловживаючи своїми службовими обов'язками міністра юстиції України, за попередньою змовою з іншими працівниками Міністерства юстиції, фактично штучно провела тендерні процедури з метою реалізації, увага, колега, загальнодержавної програми адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу. І в процесі реалізації цієї програми заволоділи грошовими коштами на загальну суму більш ніж 2,5 мільйона гривень. Це я зазначив лише про один із епізодів.